Селище Нове приєднають до магістрального водогону Дніпровської води. Це все для того, аби близько 10 тисяч жителів селища отримували якісну воду. Наразі вони використовують воду зі скважин, яка не відповідає нормам якості. Крім того, існуючі свердловини спричиняють регулярні перебої. Протяжність водогону сягатиме понад 6 кілометрів. На його встановлення міжнародна організація ЮНІСЕФ виділила 20 мільйонів гривень. За інформацією від водоканалу, прокласти труби мають до кінця року. Тариф буде єдиний, який буде прийнятий регулятором. Регулятором прийнятий він буде для всіх підрозділів, для всіх водоканалів, для всіх споживачів, які користуються нашою послугою, буде єдиний. На сьогоднішній день тариф складає 46 гривень, він є такий же, є і в селищі Новому, він такий для них і залишиться.